Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Посол України у Анкарі Василь Боднар у своєму виступі на телеканалі cnn ТРК заявив, що Україна має намір у майбутньому придбати турецькі винищувачі п'ятого покоління Кан. Про це повідомляє українське авіаційне видання Крила. Українські фахівці активно працюють над проєктом створення двигуна для турецького бойового літака Кан. Це не перший раз, коли ми співпрацюємо у цій сфері. У нас є декілька досвідчених компаній у розробці двигунів, підкреслив посол. Він також висловив припущення, що турецький літак може стати конкурентом американським моделям, додавши, що Україна планує не лише придбати їх, але і використовувати активно. Україна також придбає кан. І ми не лише купимо їх, але і використовуватимемо, і знаємо, де саме. Підкреслив він. Враховуючи українсько-турецьку співпрацю в оборонній сфері, привласнення українських компаній до програми розробки Кан є цілком імовірним. Процес розробки літака проводиться поетапно, тому важливі системи озброєння будуть встановлені лише на пізніших прототипах. Винищувач отримав офіційну назву Кан 1 травня 2023 року. Метою турецьких розробників є створення бойового літака з низьким рівнем радіолокаційної видимості і високою маневреністю, з сучасною оптично-електронною системою та бортовою радіолокаційною станцією. Виробництво трьох прототипів планують завершити до кінця 2026 року.